Перед Лиманівською сільською амбулаторією вишукувалась черга. Лікарі перевіряють зір. У нас є ті підручні матеріали та необхідні інструменти для того, аби це зробити. І лікар підбирає окуляри, і ми відпускаємо щасливу людину, яка бачить світ по-новому. Офтальмологи приймають одночасно у двох кабінетах. Процедура однакова. Ми маємо мінімальний набір інструментів для перевірки зору, для визначення рефракції. Це, наприклад, для дитячого огляду в нас є отакі скіоскопічні лінієчки. Окрім цього, є офтальмоскоп, тонометр для вимірювання очного тиску і безпосередньо валіза з пробними лінзами для підбору окулярів. Спочатку бачить, потім гірше, рядки нижче геть не бачить під час перевірки зору жителька Лиманів Надія. Офтальмологиня визначає, які саме окуляри та для якої мети потрібні жінці. Процедура в середньому триває до 10 хвилин. Сьогодні перевірили зір і дали нам окуляри. Ось такі окуляри ми сьогодні отримали. Прошлий раз я приходила, дуже багато було людей, більше 150. Ми не встигли, тому ми прийшли сьогодні. Місцева жителька Людмила поки сидить в черзі. Жінка відзначає, що коли лікарі приїжджають до сіл, то це зручніше, ніж їздити в лікарню до вузькопрофільного спеціаліста. Тоже попробую, це ж треба їхати кудись. Перевіряти зір. А тут приїхали собі вдома, прийшли, перевірили. Дуже вдячні. За цей приїзд спеціалісти обстежили та видали окуляри 120 людям. В пріоритеті волонтери їздять деокупованими, прифронтовими та постраждалими від російських обстрілів селами, розповіла представниця фонду Еріка Годинець. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.